Близько року тому у Полтаві зникли двоє – чоловік і жінка. Їх правоохоронці оголосили в розшук. Днями тіла безвісти зниклих з ознаками насильницької смерті знайшли у Полтавському районі. Я підтверджую, що я пізнала свого чоловіка. Зараз хочу, щоб поліція знайшла винного в його вбивстві. Сьогодні вже проведено балістичну експертизу, якою встановлено, що вони загибли через кульове поранення. І крім того, що саме з тієї зброї, яка також була вилучена одного із фігурантів. На даний час поліція встановила особу, яка заволоділа автомобілем, що належав загиблому чоловікові. 36-річного підозрюваного затримали за статтею 208 Кримінального процесуального кодексу України. За фактом незаконного заволодіння транспортним засобом відкрито кримінальне провадження. Також поліція перевіряє затриманого на причетність до вбивства потерпілих.